Так, у нас залишається не дуже багато на сьогодні, да, але такий важливий момент, от, як застосовувати перетворення овоча домара, точніше перетворення фольє, фактично, да? Тому що буде йтися зараз не про болові функції, а все про болові, да? До розв'язання системи змінних рівнянь зі спотвореними правами частини. Застосування перетворення. Зі спотвореними правими частинами, да, то приходить
Вводиться при застосуванні методу максимум трудоспособності, обчислювати ось такі знаки для усіх х своїх. Ну, а можна бути матрицею голову розміру m на n. Пам'ятаєте, так? Якщо, значить, система рівня зі створеними правою частиною, лінійних рівня, з матрицею коефіцієнтів А, да, будується. А вектор B є результатом, да, підстановки у ліву частину істинного розв'язку, да, з подальшим спотворенням, результатом множення. Тобто, якщо B має вигляд АХ, да, плюс Х. Фіксує спотворення. А існує лістинний розв'язок системи. То випадку, якщо координати вектора Х однаково розподілені, да, однаково розподілені, ну і незалежних сукупності. І коли ймовірність спотворення є менш ніж одна друга, да, метод максимум правдоподібності зводиться просто до обчислення ось таких ваг, да, ваг ось таких векторів і знаходження того з них, для якого це значення могло бути найменше. Це значення могло бути найменше. Тобто основою, да, основою алгоритму розв'язання системи зі спотвореними правими частинами за допомогою цього методу є оця процедура, да, обчислення усіх оцих таких ваг. Треба вміти обчислювати значення АХ плюс Б для заданої m на n матриці А і заданого вектора B лікового. Да? Ну, а потім, значить, обчислювши всі ці значення, можна просто взяти такі x, для якого значення ваги буде найменшим, да? Якщо декілька таких x є, значить, можна будь-які вектори взяти, да? Вибрати наугад. Да? І він буде цінкою істинного розв'язку такий вектор за методом максимум правдоподібності. Да? Тобто це ми вже говорили. Да, задача в чому полягає? Як швидко обчислювати усі ці значення АХ плюс Б? Як обчислювати їх швидко? Швидше, ніж безпосередньо, одне за одне, підставляючи усі Х, да, обчислюючи ці, значить, коефіцієнти АХ плюс Б. Ну, значить, ну тут задача обчислити значення АХ плюс Б для усіх Х. Тривіальний алгоритм розв'язку, розв'язання, тривіальний алгоритм розв'язання. Перебрати усі х, да, їх буде два в степені n, таких х. Кожен треба помножити на матрицю А. Да? Ну, це буде n на n операція. Ну і там ще додати вектор, значить, B і обчислити власну вагу, тобто підрахувати кількість одиниць, да, отриманому векторі АХ плюс Б, ну і ще два йому переносити. Ну, тобто великий вектор. N на N на 2 в степені N. Да, операції додавання, множення дійсних чисел. Ну, точніше, от додавання там не дійсних, прошу пробачення, було, да, додавання там множення елементів кула жертва. Да. Ну, треба множити вектор х на матрицю, це операції над буловими константами. Тут додавання булові. Єдине, що коли вагу будемо підраховувати, там кількість одиниць треба, да, підрахувати. Ну, там можна використовуватися операцією на натуральному начисленні. Це, тим не менш, складність ось така, да? Оцих арифматичних операцій. Да? А ось швидкі алгоритми є, да? Які базуються на застосуванні швидкого перетворення Фурієра.
хорошо. Просто именно на N, на плюс N умножается. Так, ну что я? Так ты погуляешь? А что погуляешь, сразу же перегуляю. Тут вираз досягається коли і в чому, да? В М раз фактично менше, да? Де М – кількість змінень у системі. Якщо система складається, ну там від... якщо вона залежить, система рівнів, да? Ну, наприклад, від таких десятків змінних, да? А кількість змінень дорівнює тисяча, тисячам або десяткам тисяч, то виграш може бути дуже суттєвим. Да? Давайте просто, значить, визначимо, ну, тобто, на чому базуються ці швидкі окремі? Да? Визначимо функцію G. Визначимо функцію G. Ми з таким чином. G від Y – це сума мінус 1 ступені до Y за всіма І від одиниці до N такими, що АІ вирівнює Y. Ну, я нагадую, що тут, значить, є матриця А, да, і А1, а Н – це і рядки. Рядки матриці А. Матриці А. І є вектор Б, і його координати є Б1, Б1. Тобто за вхідною системою рівня, яку треба нам розв'язати. Або просто давати за матрицею А і вектором Б, за вхідними даними для нашої задачі. Визначається безпосередньо така функція G, яка, значення якої, да, на точці Y, де Y є твіковим вектором довження, визначається ось за такою формою. Треба, тобто, давайте одразу підрахуємо, скільки операцій нам знадобиться для побудови вектора значень функції G. Побудувати вектор значень функції G можна так, як його побудувати. Якщо нема таких і, що АІ дорівнює Y, то сума за порожньою множиною, як визначається, чому дорівнює нулю, так? Тобто, якщо взагалі нема серед рядків матриці А вектора Y, то вже автоматично нуль в точці Y, так? Тобто, ініціалізуємо, так, вектор значень функції G нулями. Тобто покладемо вектор значень функції G, а тут вектори двійкових Y, так? Покладемо всюду, так, і ініціалізуємо значення функції G нулями. Це не вимагає команд в числах, так? Це не є операція. Це не його. Тобто спочатку вже всюди рівнює. Далі що? Проглядаємо, да, усі рядки матриці А один за одним. Беремо один за одним рядки, да, і відшукуємо їх. Ну, тобто їх не відшукуємо, і за адресою, що дорівнює рядку АІ, записуємо. За адресою АІ, да, записуємо. Та до поточного значення, яке вже тут зберігається, да, у циклі, да, додаємо ще значення мінус 1 в степені B. Да, зрозуміло? Тобто беремо А1 і за адресою А1 кладемо, да, мінус 1 в степені B1.
у вектору значення функції g за адресою А1 кладемо значення мінус 11, беремо А2 за адресою А2 кладемо значення мінус 1 в степені B2. Якщо вже є якісь значення за такою адресою, додаємо його до того, що зберегалося, да? До того звернення. Да? Ну, скільки операцій буде потрібно, додавай. М, правда? М рядків треба подивитися, і все. Можна за М операцію. Отже, ми можемо побудувати за вхідною системою рем'янь отаку псевдоположну функцію, яка буде приймати які значення. Ну, значить, цілочисельні значення. Нуль або, значить, додатне натуральне число буде, або дієвне. Ціле число, да, будувати за його операцію. А далі от головний факт, да, який полягає в тому, що перетворення Фурьє цієї функції безпосередньо пов'язано з нашими числами, які нам треба обчислити. Давайте знайдемо перетворення Фурьє. Повторної суми.
Ну, значить, тобто це грубування стандартів. Ну, а це що таке? Ну, це 2 мінус R, да, на кількість таких і для яких I альфа плюс B є нулем, да, мінус кількість таких, для яких вона, ця сума є одиницею. Тобто 2 степінь m, да, мінус для пришвидшення корреляційних атак, фактично, да?
для з'ясування того, наскільки функція є придатною з погляду можливості захиститися від кореляційних атак, оскільки вона наближується афінові функціями, гарно чи не гарно, а перше. А по-друге, для пришвидшення самих атак, для зменшення тривожності самих атак, коли доводиться розв'язувати систему рівняння з підходами правого часу. Так, от, на сьогодні тут все. Нема запитань.